За легендою, пожежа виникла у підвальному приміщенні архівного сектору. Працівники поліції сповістили про пожежу 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття 1-го підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій площа пожежі склала 30 метрів квадратних. Поло того, в приміщеннях залишилося 6 працівників, які не змогли самостійно вийти з небезпечної зони. Рятувальники провели евакуацію 5 людей, яких потім передали медикам. Ще одного постраждалого зняли за допомогою автодрабини з 2-го поверху будівлі. Для координації дій підрозділів організували роботу оперативного штабу. Основною метою навчання було відпрацьовано евакуація потерпілих та проведення заходів по гасінню пожеж. Всього у тактичних навчаннях було задіяно від ДСНС 6 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу. Під час евакуації людей основними труднощами навчань це було, скажімо так, складне планування приміщення, оскільки пожежа виникла в підвальному приміщенні. Також продукти горіння піднімалися з 1-го по 3-й поверх. Старший інспектор поліції Сергій Яровенко говорить, востаннє в адміністративній будівлі проводили тактико-спеціальні навчання щодо реформи Нацполіції. Необхідність проведення таких навчань викликана тим, що будівля ГУНП Миколаївської області за своїми конструктивними особливостями в разі виникнення пожежі створює перешкоду евакуації майна та громадян та відвідувачів. За результатами проведених навчань вважаю задовільним. Разом з тим є ці проведення навчань, практичний їх етап показав нам на недоліки, які нам потрібно звернути більше увагу та відкоригувати свої плани взаємодії, щоб в подальшому ми не втрачали дорогоцінні хвилини при проведенні евакуації та гасінні пожежі. Олександр Грись, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.